Сину Вікторії 2 роки. Як народився, годувала сама. Втратити привабливу форму грудей не боялася, бо головне – корисно дитині. Та й матусі легше. Так протрималася 1 рік. Це, звісно, удобно. Це дуже удобно. Не треба мити бутилочки, не треба стерилізувати і тому подобне. Сон, опять же, спокійний у дитини. Це Юлія. Її двійнятам по 8 місяців. Молока вистачає на 2, годує й досі. Прикармлюємо, і овочі кушаємо, і фрукти, і так що. Ну і грудь теж. Так як успокоїтель. Теорія на пупсах, практика вже з дитиною. Щоб майбутні матері швидше звикли до грудного вигодовування, для них проводять спеціальні курси. Жінку на наглядних пособіях учать, як прикладати дитину правильно к груди, розповідають о преимуществах грудного вскармлювання, о принципах грудного вскармлювання. Ірина вже вдруге стала матір'ю. Її Владиславі нема ще й тижня, та на курси жінка пішла, аби пригадати, що до чого. Це непередаване відчуття. Поначалу дуже тяжко, поначалу, звісно, молока толком немає, є молозиво. Але медицинський персонал, вони знаходяться рядом з нами завжди. Вони показують, як правильно, як розробляти грудь, що треба робити. Медики обома руками за грудне вигодовування, бо дитині від того лише користь. Сколько есть молока, столько нужно кормить. Сейчас кормление по требованию. Захотел ребеночек кушать, значит, нужно прикладывать и кормить. И по возрасту, сколько кушает, столько и кормим. А для матерів можливість годувати груддю – це ще й профілактика раку молочної залози. Валерія Семічихіна, Артем Карабецький, телеканал «Донбас».